Всім привіт, друзі мої, і слава Україні! Ніч на дворі. Я нещодавно прийшла з роботи і сиджу на кухні, граюся. А граюся, знаєте чим? Зараз, до речі, я вам показую фаленопсис квітне. Він нещодавно квітнув, але доростив свій квітконос і розпустив іще ось таких три дивних блюдця. Правда, блюдця? Такі ж вони гарнюні. Це фаленопсис має назву SKV Sakura Biglip. Мої улюблені кольори. Дуже полюбляю все. В рожевих, білих, пудрових, пастельних тонах. Дуже-дуже. Подивіться, він на сонечку такий, знаєте, сріблястий, виблискує, як вкритий такою пиллю. Пиллю діаманта, такого виблискуючого. Дуже красивий фаленопсис. Але зараз на дворі ніч. Включене освітлення штучне, і тому немає аніяких виблискувань. Але він красунчик. А я сиджу і граюся. Граюся от такою рослинкою. Був час, коли моя подруга Оленка, яка зараз проживає в Англії, показувала тіланцію, яку вона придбала в ґрунті. Я ще тоді дивилася на її рослину і казала: «Ліна, може то не тіланція, може то рослина із бромеліївих, але та, що ґрунтова, бо тіланція – це бромелія атмосферна, ця рослина не потребує ґрунту, не потребує частого поливу. Вона живе за рахунок атмосферної вологи. А в неї вона була посаджена в ґрунті. І я ще й дивувалася, як так тіланція і в ґрунті. І ось отака рослина, отака тіланція, без ім'я. Як я розумію, це голландська рослина. Тут бачите, і на горщику пробито. Просто паспорт тіланція. І все. А яка тіланція? Невідомо. Може, якщо погуглити і по номерах пошукати, може в неї і знайдеться якесь ім'я. А поки що вона без ім'я. І дуже-дуже нагадує мені одну із моїх красунь – ксерогліфіку. Схожість неймовірна. Але, як ми знаємо, тіланції можуть бути схожими одна на одну, але потім в подальшому розквітають зовсім різними квітами. Подивіться, який в неї дивний і красивий нальот на листях. Дуже гарно виглядає рослина, дуже-дуже. Бачите, який нальот на листях. Красивий. Чудо, не рослина. Це ще одне із захоплень моїх на сьогодення. Це атмосферні рослини, тіланції. І ось в мене моя колекція поповнилася іще однією. Отакою красунею. Можна було б залишити її так, як вона є, але мені дуже-дуже хочеться висипати оцей ґрунт. Тут я дивлюся, по більшій частині кокосове волокно різане, кора, кокочіпси. Все ж таки, знаєте, витрусю я її із цього горщика і подивлюся, що там є.
До речі, вона випала із горщика без усіляких зусиль. Отак просто, бачите, отак дісталася і все. А горщик отут, як я їй казала. Кокосове волокно різане, дуже мілка кора, трохи попадається кокосових чіпсів і схоже щось таке, знаєте, схоже на торф. Оце все мені не потрібно, бо однозначно так її вирощувати не буду. Зараз витрусю оце все з неї і подивлюся. Минула доба. І ось так виглядає тепер моя тіланція. Я все ж таки дістала її із того горщика, бо, знаєте, можна було б залишити її в ґрунті, але, знаючи себе, я просто впевнена, щоб я б її там згноїла. Бо, як бачите, її пелюстки, її листячка, воно дуже щільно охоплює свою розеточку. І я впевнена в тому, що обов'язково б залила і ця рослинка б згнила. Це атмосферна рослина. Їй вона потребує в повітрі вологість у коренях, в горщику, їй зовсім не обов'язкова. Вона листячком своїм збирає вологість з атмосфери. Бачите, я її все ж таки на ніч залишила в водичці. Вона дуже-дуже добре напилася. І потім взяла отакий кусминчик, в мене був від кокосового горіху, скорлупа. Додала в нього трохи моху сфагнуму, зверху прикрила лісовим мохом. До речі, він в мене закінчується, то потребую тепер в лісовому мосі. Якщо, друзі, у когось є змога збирати лісовий мох, то, будь ласочка, поділіться зі мною. Отака красунька тепер. Вона добре напилася. Як бачите, вона вирівняла свої локони. Це є свідоцтвом того, що тіланція добре напилася. Як вона почне підсихати, то оці локони почнуть завертатися, закручуватися і буде знов така кучеряшка с'ю. Ось її корінці, які були в ґрунті. Вони як висохли як проволока, але я їх не видаляла, бо вони можуть ще ожити, а ні, то вона придумає сама, чим і як їй прикріпитися до цього імпровізованого блоку. А поки я її прив'язала отакою ліскою до цього моху. І отак вона розташована. Отак тепер вони виглядають усі втрьох. Оце доросла, сама доросла в моїй колекції. Це тіланція ксерогліфіка, вона така, знаєте, дуже велика, дуже. І така ж вона красива. От я обожнюю, дуже обожнюю оці тіланції. Вони серед горщиків з орхідеями виглядають, знаєте, як прикраси, як в лісі. І ось ця остання, яка зовсім нещодавно в мене з'явилася, от вона аніяк не може ще напитися. Я не намагаюся її тримати постійно у воді, бо хочу, щоб вона напивалася поступово. Але, як бачите, в неї також є отака ворса, отакий наліт на листячках. Виглядає дуже привабливо, дуже красиво. Цієї тіланції ім'я ось таке. А цей екземплярчик ім'я немає. Ну, то й нічого, може колись і з'явиться. Знаєте, були часи, років так зо 5, 6, 7 по тому. Я навіть мріяти не могла, що в моїй колекції з'являться отакі рослини.
вони мали вартість дуже-дуже велику, і знайти їх було складно в завозах, у заказах. Дівчата не часто і без особого задоволення їх брали на продаж, тому я навіть і мріяти не могла. Але знаєте, як ото кажуть, з часом мрії здійснюються, проходять роки, і все те, що колись казалося нам недоступним, воно з'являється на поличках магазинів, заказах. Оці дві купувалися в європейських заказах в Європі. А оця приїхала до звичайного українського магазину. Тож чекаємо, будуть іще екзотичні, красиві рослини і в наших магазинах. А на цьому, любі мої, все. Зараз зроблю вам декілька фото, як вони розміщені в мене на лоджії. І бажаю вам миру, щастя, здоров'я. Тримаємося, боремось і перемагаємо. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим клятим окупантам!